напившийся, скаче, процверозившийся, плаче. Процверозившийся, плаче, что нема дочки в хаті. Что нема дочки в хаті. Нема кому жито жать. Я на вміні все робила. Ні, що таке? Я на умінні добра Добра била, була. скоренько все робила. Ага. Я на вміні добра била, скоренько все робила. Скоренько жито жали, тісненько снапки в'язали. Скоренько жито жали. На солодкий медочок. Пробив батька дочку на солодкий медочку, перший рядок. Бувало на другий день, в моїй пам'яті менше.